Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа. Так, це зустріч на князя Романа, і сьогодні у нас в гостях жінка, яка володіє особливою здатністю, заповнювати собою простір, який є навколо, і яка творить цей простір, і їй абсолютно все одно, чи абсолютно є для цього умови, обставини. Наталя створює всі для себе обставини для того, щоб реалізувати свій внутрішній світ, і більше того, затягти в цю організацію всіх присутніх, які є навколо, і що найцікавіше, всім це подобається. І зараз у нас в гостях на зустрічі на князя Романа Наталія Парфенюк, акторка і режисер. Вітаю ще раз. Доброго дня. Знаючи твою вдачу, непосидючу, як так сталося, що з людини, яка мріяла все життя про сцену, про акторство, і, можливо, не так склалося життя, можливо, ти мріяла про велику сцену, про мандри, про гастролі. Як склалося насправді? Насправді, коли ростеш третьою дочкою в сім'ї, то дивишся, як життя складається у твоїх старших сестер. І саме старша сестра стала руйнівною такою для мене силою, яка змінила моє життя. Вона стала актрисою, і вся наша сім'я плескала в долоні, казала: «Ой, Галочка актриса». Я дивилася на неї і думала: ну і що Галочка актриса, я також буду актрисою. А за плечима хореографічна школа львівська, 4 роки заслуженого ансамблю народного танцю «Юність». Це досвід, це любов до сцени, це гастролі. І тому я не бачила себе ні інженером, ні педагогом, ні продавцем, навіть вчителем на той час. Ні, для мене це було реально, що я поїхала поступати в театральний. Я би не сказала, щоб я так аж сильно мріяла про це. Оце було якесь таке дійсно намагання доказати їм, що у нас не тільки одна моя старша сестра може бути актрисою. Але театр захоплює, театр показує дуже багато цікавих речей в житті, дає свої можливості, показує переваги. Мій тато, не маючи ні вищої освіти, він був звичайним машиністом потягу, але мав мудрість, напевно, від землі. Він казав: «Жінка має бути артисткою». Мабуть, жінка народжується артисткою. Ну так, але дуже часто жінки про це забувають, що вони мають великі, скажімо, важелі, які можуть користуватися. І переваги, якщо правильно це використовувати, якщо щоб бути фаховою. Так. Але те, що життя так склалося, ти знаєш, я їхала до тебе на передачу і, напевно, думала, часто ж питають, правда, журналісти, а якби ви могли щось змінити, чи ви би змінили? І мене так вже не раз питалися і журналісти молоді, котрі навчаються у нас там на Погулянці в студії журналістики, і там журнали якісь я недавно давала в Канни інтерв'ю. Я мушу сказати, що я би дещо змінила би в своєму житті. Якісь певні дрібниці, згадуючи яких, робиш отак. Але, по суті, великі, напевне, що ні. Тому я не можу сказати, що спочатку там я мріяла про велику сцену, але потім так ось так все змінилося. Я дуже свято вірю, що все сталося так, як мало бути. Тобто ти нічого не втратила, але я думаю, що часом... Я ні, а театр, напевно, що так. Часом буває, так спостерігаю, наскільки от життя таких акторів, які постійно працюють в театрі, я думаю, часом, ну як це так, от постійно ті самі ролі, ну там десь якась одна нова, це, мабуть, нудно. А спостерігаючись за тобою, то я знаю, що ти, тебе завжди щось нове. Коли я говорила про вміння творити простір навколо себе, направду, ти притягуєш обставини і твориш реально те, що ти би хотіла. В якійсь мірі ти йдеш на випередження, і до тебе вже підтягуються люди. І я знаю секрет, Наталка. Який? Мама навіяла, що я буду переможець, буду завжди перемагати. А це дуже велика справа. Працюючи зараз з дітьми, я точно знаю, це велика справа, коли дітям навіювати те, що вони все зможуть, всього зможуть досягти. Не так, як у нас зараз: не рухай, ти впадеш, не біжи, не роби, не кричи, або взагалі будеш говорити тоді, коли дорослі, постій, почекай. А в нашій сім'ї такого не було. Ми дуже вільно виховувалися, і, власне, оце мама мені завжди казала. І потім ти зрозуміла, що існують певні закони природи, і які ти дотримуєшся, ти дійсно формуєш події в своєму житті такі, які би потрібно.
І ти зараз згадала про дітей, і навіть ця студія була тобою заснована, так, так. Ти провадила «Діти майбутнього». Угу. Це вже скільки часу тривало? 13-й рік у нас зараз попереду. І це вже діти виросли? Ну так, я нещодавно зустрічаю дівчинку, вона прийшла, їй було 5, а тепер минуло вже 10 років, їй 15, я її практично зовсім не пізнаю. І от хлопці щойно біля порога свого будинку зустріли Юру Гнатишака, вони дорослі, вони вже 15-18-річні діти. Та. Багато хто, коли говориться про Львів, і думають, що якраз мистецтво, творчість, воно можливо тільки в особливих умовах. Тобто центр, старі будинки, театр чи музеї, так? Але ти, це все, що ти в своєму житті створила і твориш, це практично є в такому мікрорайоні, який важко назвати мистецьким. Ну, я би посперечалася вже. Ну, тепер вже. Мегаполісний це є, спальний район, ну, це так, окремий районний центр, який називається Сихів, так? Але тоді, коли він ще був взагалі незаселений, і в якійсь мірі важко було уявити, що колись на Сихові будуть дійсно творчі гуртки, мистецькі. І ти, попри це все, ти створила жіночий клуб. Там потім жіночу громадську організацію. Але жіночий клуб об'єднував жінок, так, які там жили. І це було дуже цікаво, до речі. Ну, і знаєш, я глибоко просто відчувала те, що я хочу. І взагалі колись прочитала Луїзи Хей, що коли люди спілкуються і їх об'єднує одна тема, то це спілкування їх підносить. Вони отримують новий якийсь досвід, вони працюють на позитиві. Не так, коли в мене одна точка зору, в тебе інша, і ми сидимо один одному, доводить, хто з нас правий. А коли от так от створюєш умовні обставини, це все від того, що я знала ті закони театру, сцени, і коли актор вірить в умовні обставини, виправдовує для себе умовні обставини, тоді йому легше цю роль передати. Коли ми зрозуміли, що ми хочемо до чого більше, заснували громадську організацію жіночу «Творче джерело». Творчі джерело, цього прекрасно. Року, 25 січня, ми дуже гарно в Карпатах відсвяткували 15-річчя. Тобто, коли ми сьогодні говоримо про децентралізацію, про місцеве самоврядування, ми тільки сьогодні в Незалежній Україні дійшли до того, що Наталія Парфенюк впроваджувала вже багато-багато років. Ну так, в певному тому сенсі. Абсолютно інтуїтивно, там. І є поняття ефективних громад. Да, так. Тобто, сьогодні це як зразок ефективності громад. Ну, тому що реально виховане покоління, так, незалежно, де би ці діти жили, але на Сихові дійсно створені «Діти майбутнього». Так. Так. Це дитячий самодіяльний театр «Слово». Ну, це він виник вже на базі студії «Діти майбутнього». Так. Знаєш, я тобі скажу таку річ. Коли ми почали працювати з жінками, ми зробили декілька благодійних концертів, декілька благодійних акцій. І ми все-таки намагалися. У нас була пересувна виставка картин Реріха. Ми її виставляли. І під це робили багато різних поїздок, збірок. Але ми бачили жінок, на превеликий мій жаль, які не хотіли змін. Тому ми вирішили почати це з дітей. І, власне, це був дуже правильний вибір. І я дуже дякую цьому Оресту Фредині, що він протягнув нам руку і забезпечив нам приміщення. І вже 13 років ми, як у Бога за пазухою, в церкві створюємо умови для всебічного, гармонійного, творчого і духовного розвитку дитини. І результати фантастичні. Я про дітей зараз можу говорити дуже багато. Так як мій чоловік після армії міг говорити тільки про армію. І це єдина тема, про яку він міг говорити дуже довго. А я от зараз так про дітей. Колосальний є такий досвід, який дуже хочеться також. Зараз почала сторінку студії «Діти майбутнього» у Фейсбуці. Заповнюю її, перекидаю туди також цікаві статті. Сама дещо пишу, книги обробляю. Знаєш, може не кожна жінка зможе читати її, але так само, знаєш, в кожній книжці якась така квінтесенція, то намагаюся її знайти і так стиснути і подати її на сторінку. І в сайті також. Люблю і бачу, що це хороші результати, і сподіваюся, що заслужу якісь бали, Господи Бога, власне, роботою з дітьми. Але все ж таки, ще повертаючись до тебе як до актриси, твоя особиста реалізація в театрі «Ми». Це вже на Погулянці. Ну, бачиш, я після третього декрету мене взяли на роботу на Погулянку. Тоді ще прийшла допомогти вокальному ансамблю «Рушничок». Діти гарно співали, танцювали, а я допомогла, 4 години мала всього педагогічні, навчити їх, ну, краще говорити, там, декламувати певні віршики, вставочки, тому що це вокально-хореографічні композиції, там час від часу було вкраплення поезії. І так я залишилась там. Мене взяли на музично-поетичний театр «Крила». Тоді ним керував Іван Андрійович Мірошніченко, так я ж, але потім
потім після пенсії він залишив театр мені. І це музично-поетичний театр. Це є така, знаєш, ну, дуже вузька направленість. Це не драматичний театр, але він також дуже багато чого мене навчив, і діточок дуже багато мала в театрі. Але цього мені було мало. Це таке було затиснено в рамках музично-поетичних композицій. Ну, і одного разу побачила оголошення у нас на Погулянці, хто хоче взяти непасивну участь у постановці вистави Лесі Українки «Касандра», запрошуємо в гості. Це був драматичний театр студія «Ми». Я прийшла і кажу, ой, ну я думала, може якісь там декорації робити чи костюми пошити. А він каже, хочеш? Я кажу, хочу. Хто каже? Ну, керівник Валерій Собецький. А я кажу, хочу, так, хочу помогти. Він каже, ну для тебе є роль Андромахи. І я пам'ятаю це відчуття, таке якесь таке чарівне і цікаве. Тобто я щаслива, що я можу зараз вночі грати роль. І в той же час мені якось так незручно, тому що я вже мама трьох дітей, а тут зі мною якісь студенти, школярі будуть грати. По-третє, і мені трохи страшнувато, а відмовитись не можу. І це таке було багатогранне почуття, але було класно. Я дуже дякую театру «Ми», що він вернув мене на сцену там. Тобто роль звалилась на тебе несподівано. Ну, класно, але це було. Ми погастролювали. Я двічі з ними їздила в Німеччину. Це так було круто. Ну, це не єдина роль в театрі. Ні, не єдина. Потім я ще зіграла Шекспіра, Гамліті, Гертруду. До речі, я от недавно згадувала, що я Шекспіра не розуміла ні в школі, коли ми вчили зарубіжну літературу, ні в театрі, коли вчилась в історії зарубіжного театру. І тільки коли ми взяли грати цю виставу, коли розбирали всі ролі, тоді я зрозуміла і виставу, і свою героїню, і все. І барона Мюнхгаузена, баронесу, і роль чоловічої літо днина грала Матильду там. Так що це такий мій невеличкий театральний послужний список. Але ще є дуже цікавий факт в твоєму житті. Це твоя моновистава. Це дуже цікава співпраця з Мариною Сімоновою. Так. І вистава, яка так і називалася «Жінка, яка вірить». Це, мабуть, така підсумкова вже в якійсь мірі робота. І, знову ж таки, там гарно об'єдналося і жіночий клуб, і весь досвід, який пройдений, і вже як особисте життя мами трьох дітей. Так? І багато таких внутрішніх потаємних речей, які кожна жінка знає, але вона ніколи не наважувалася це виявити. І тут глядач мав можливість почути це, побачити і співставити з собою. Мені дуже шкода, що це не я автор цієї вистави, тому що я тільки могла її, скажімо, наситити своєю енергією, як ти кажеш, досвідом, і там якісь маленькі нюанси, скажімо, штрихи додати. Але я точно знаю, ж кажу тобі, от Віталій Вадимович Ващенко, український Амар Хаям, написав 4 строфи, які я постійно використовую. Нічого не буває випадково, нічого не буває просто так. Ні зустріч, ні подія, ані слово до того йшло, або ж це долі знак. От зустріч з Мариною Сімоновою – це був доленосний момент в моєму житті. І дійсно він і для мене, і сподіваюся, і для неї, і наша з нею така дружба, така співпраця творча, дійсно вилилася в такий проєкт, як ця вистава. Мені дійсно було дуже хотілося зіграти виставу про жінку, щоб показати її багатогранність. А Маріна Сімонова мала вже заготовки про багатополісткову жінку. Вона колись писала в якийсь журнал статтю «Багатополісткові жінки», що дійсно, ну, як жінка, просто то мама, чи просто дружина, чи просто інженер. А вона багатогранна. І виявляється. Так, і, власне, оцей момент її багатогранності, і гармонії в тій багатогранності Сімона розвинула в тій виставі, показала жінку в таких різних іпостасіях. І жінка домашня, і жінка ділова, і жінка самотня, розлучена, да, зраджена. І потім, як вона мисливиця, пилює на чоловіків. Це потім, да, потім вже взагалі заспокоєна. І в той же момент знову може отримати несподівано в будь-якій вік, друге народження і ще одне кохання і так далі. Мені найбільше подобалося, як ти їла цукорки. А, ну так. Тобто оця проблема, як жінка в стресі, коли вона думає, що вона абсолютно вже нікому не потрібна, ніхто на неї не кине оком і можна вже собі дозволити. Але, на щастя, це не є твоє автобіографічне. Ну, це точно. І сьогодні Сихів Львів має таку унікальну можливість. Я не знаю, чи львів'яни це оцінюють настільки, чи вони знають, хто працює в культурному світі. Освітньому центрі імені Олександра Довженка. Ти там є запрошена на роботу заступника директора, але якраз з творчих питань. І я думаю, що це досить серйозна посада, тому що це відповідально, і це такий великий центр.
центрі самого Сихова, так? І наскільки от люди потребують цього? Ой, дякую тобі за це питання, Наталі, особливо. Знаєш, коли 20 років пропрацювала в одному культурному центрі на Погулянці, то вже якось не переживаєш, що тебе люди будуть оцінювати. Вони вже бачили тебе в роботі, тебе і роботу твою з дітьми. Спокійно зустрічаєшся з ними, спокійно ведеш своє життя, вже сплановане. І тут такий невеличкий стрес. Пропозиція прийшла дуже вчасно, як і на мене. Кажу, що це не була випадкова річ. Я мала вже багато досвіду на цей час і дійсно могла дещо лише для свого району зробити. І приходилося знову доводити людям, хто ти є. Це трохи було так дивно для мене. Приходилось мобілізуватись. Як на мене, це дуже необхідно було в нашому районі. Чому ми створили, наприклад, фестиваль «Різдвяну радість»? От дитяча студія, виросли діти. Ми ж не хочемо їх, ми в них вклали душу, тіло, таланти, казав отець. Все, що нам Господь подарував, ми все віддаємо це дітям. От подивитися, як ми працюємо, це я сама другий раз просто те щось. Я думаю, якби я дивлюся на обличчя батьків, особливо тотів, коли вони там десь у мами нарешті загальний вихідний, вони маму лишають вдома і приводять свої дітей. І дивитися їхні очі, вони не можуть повірити, що їхні чада це роблять. А коли або коли вони приходять до нас на свята. І от ми, коли це вкладаємо дітей, ми не хочемо їх просто віддати і забути за них. Тому після студії в нас діти йдуть або в театр пісні, театр танцю, або до мене в театр слово. Театр танцю і театр пісні зазнували, ну це так голосно сказано, це вокально-хореографічний ансамбль і просто вокальний ансамбль. Вони заснувалися вже 5-6 років тому, а театр тільки 2 роки тому створила. Тобто мені вже на міті місця в церкві не було, тому я й перевела його в Довженка. От. І, власне, цей театр похідна, скажімо, зі студії. І дуже хотілося, щоб там діти реалізувалися, щоб ми лише що показати. Я зібрала наших творчих керівників творчих колективів і кажу, давайте такий от організуємо фестиваль. Кажу, побудемо в Сихівській гімназії, побудемо в 84-й школі, побудемо у нас в церкві, будемо ще в якійсь школі. Діти будуть мінятися площадками, будуть дружити, один одного пізнавати, один на одного дивитись. Так народився фестиваль, який от буде в 2016-му січні місяці, буде 10-й фестиваль. Але справа вся в тому, що дійсно Сихів не мав сцени і немає такої можливості. Центр творчості МЖК один маленько, немає. Так. Взагалі театр Шпаки, як я розмовляла з керівником Любою, вона каже, та ми частіше в Польщі виступали, як наші батьки бачили своїх дітей. Ну нема де показати. Ну як театр можна показувати в класі? Ну що то прибивати десь там ті штори, спускати завіски. Це жахливо. Можливість, так? Ніякої не було. Угу. В 11-му році, значить, приміщенню, де зараз знаходиться культурно-освітній, ну, кінопалац, було присвоєно звання, ну, скажімо, наданий статус культурно-освітнього центру. І сам кінопалац – це наші орендарі. Я зараз минулий рік ходила, набирала гуртки, агітувала в школах дітей, батьків на батьківських зборах. А вони кажуть, а де у нас культурно-освітній центр на Сихові? А у нас що, є культурно-освітній центр? Тобто люди не співставляють і не орієнтують. Знову тільки кінопалац. А, то там де кінопалац? Я кажу, ні, це кінопалац, кажу, в культурно-освітньому центрі. Які ще фестивалі в культурно-освітньому центрі? Ну от коли, власне, я прийшла, ну це так співпало з такими непростими подіями в нашому житті. Розгар Майдану. Я прийшла в квітні місяці 2014 року. І от ми приготували фестиваль, а проводити його якраз Небесна Сотня, траур, жалоба. І все почало під то, знімається всяка така, знаєш, помпезність, не помпезність, це залишається да, героїзм, досить, залишається, досить там, міняється, да, міняється тематика, але все одно діти виступають. Ми провели на той рік фестиваль «Діти Сихова. Майбутнє України». Ми провели великодні передзвони, тому що це є гарно була така і назва придумана. Передзвонюються дзвони Чорнобиля, дзвони Чорнобиля, дзвони Майдану. А в той же час світле свято Воскресіння все-таки всім дає надію на те, що людина має піднятися з будь-якого стану, і душа має його воскреснути і підніматися до найкращого. Є три фестивалі таких, які постійно. Ну, минулого року я зрозуміла, що діти співають, вже танцюють. Театр надалі в такому дивному, аморфному стані. І тому я з власної ініціативи попхала трохи відділ освіти, і вони мені допомогли. Я створила такий фестиваль «Пори року». І він йшов 4 етапи. Ну, це такий майже марафон був. «Пори року» у осінь відбувся в листопаді, потім десь в кінці січня ми зробили зиму, потім в кінці березня у нас вийшов весна, і в кінці травня було літо. Так що у нас був театральніший марафон. Я думаю, що треба робити навіть такі змагання між районами міста Львова. Можна цілком. Я думаю, що ви зараз можете багато з чим поділитися, майстер-класи проводити. І у серпні теж буде якийсь захід у вас. Так. От, власне, я просто тим ж користуюся, що я вже по пів свої відпустки відгуляла, їздила в Болгарію, возила діточок на фестиваль. І тепер я у Львові, і приміщення надає таку можливість.
місць. І хочу зібрати діточок, які не на селах, а на асфальті. І навіть не знаю, якого віку вони прийдуть. Можливо, прийдуть дітки, які будуть ще тільки до школи готуються. Їм якраз також зараз потрібно таких трошки, знаєш, вміння володіти своїми емоціями. От, можливо, прийдуть школярі, можливо, прийдуть і трошки старші люди. І це буде фестиваль? Ні, це буде місячний театральний майстер-клас. Чудесно. Понеділок і середа ми будемо займатися в приміщенні нашого культурно-освітнього центру, а одне заняття ми будемо виїзне робити на природу. Я цього року повезла своїх акторів в Карпати і побачила, як благотворно впливає природа, власне, на розкриття дитячих емоцій. Вони виходять з тої клітки, вони сідають на травичку, вони так би трохи розріднюються з тої природи, і вони так розкриваються гарно, свої думки, свої вони не кримпуються, не бояться нічого, не відчувають себе школярами, знаєш, під час навчального цілого року. І планують навіть одну поїздку в Карпати з ними. І ще один такий важливий елемент вашого центру – це благодійні акції. За цілий рік, який у нас минув, дуже багато у нас відбулося благодійних концертів. Творчі люди самі звертались до нас і казали, давайте ми проведемо у вас концерт, запросимо своїх друзів, запросимо своїх гостей, ви нам допоможете з рекламою. І ми зберемо кошти, передаємо. Цілеспрямовані ми були. Анна Кривута, власне, зняла той кліп «Бачення з небес». У нас його презентація. Знаєш, у нас спочатку відбулася Гната Хоткевича, друга була у нас. Були присутні воїни з нашого госпіталя з Мєчнікова. Вони були присутні. Багато було таких цікавих моментів, коли просто збиралися люди і казали, давайте щось зробимо. Я кажу, ну так давайте. А кому будемо гроші передавати? Я кажу, знаєте, я точно знаю, кому передавати. От через дорогу церква Різдва Пресвятої Богородиці. Один раз ми сітку купили, віддали внизу людям, що плетуть. Другий раз віддали у цю Оресту Фридині. Якраз цей час поблагословили машину, і вона з якимись там речами, продуктами і сітками відправлялась на схід. То отець Орест як взяв там чи 2000, він так дякував. Я була просто здивована. У мене таке було відчуття, що я йому 20 тисяч доларів віддала. А це якраз було те, що дуже необхідно якраз заправити ті машини. І тому, власне, оті благодійні акції збирали, пам'ятаю, на дальномір чи на якийсь безпілотник для Тараса Гривола, музична школа, де він вчився, вся організувалась, такий концерт шикарний дали. Ну, дуже багато таких було концертів. Це наш відомий бандурист, так, Тарас Гривол. Дуже багато було таких концертів. Дякую, Наталю. І нагадую, що в гостях на Князя Романа була Наталія Парфенюк, актриса, режисер, яка є сьогодні заступником директора культурно-освітнього центру імені Олександра Довженка. Дякую тобі, Наталю. І тобі, Наталя, дякую. Мені дуже приємно було тут побувати. Я стільки разів дивилася в Фейсбуці, стільки гостей, і тепер мені надзвичайно приємно. Дякую. І успіхів у роботі. Навзаємо. Думаю, що ми переможемо, оскільки ми такі є. Я не сумую за тобою, це тільки дощ, вечірній дощ. Тече холодною сльозою по кам'яних обличчях площ. Я не сумую за тобою, це тільки вітер сумові, коли ще коси у тополі. І плаче на струні свої, і це не сум, не печаль, не сум, не печаль. Мене огортає в тумані, це дощ, тільки вітер і дощ. Надав про кохання. Зорю, вона не чує.
водою. Прийшла на вулицю твою, я не сумую за тобою, це тільки ранок, як завжди чекає зустрічі нової, щоб день і почув, що скажеш ти. Ні, це не сум, не печаль, не сум, не сум, не печаль. Я не сумую за тобою.